Де ви діли іграшку? Де? Косточку діли. Де кісточку діли? Де? Самі не знаєте? Ох. Ох. Мячики. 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 Роньки м'ячик зайшов. А пискучий кому м'ячик зайде? Тоже Роньки? А, Річард бурюкаться любить, да, Річард? А, Річард. А карти вже ніхто не грається, карти? Вже не цікаво? Отак. Куча іграшок, куча. Все набридло, все набридло. Купила й нову кісточку. Де вона?